Учора на кінцевій Озерної ледь не обчистили маршрутника. Водій, прибувши на зупинку, залишив авто та пішов пити каву. У цей момент винахідливий злодій перед самим носом у перевізника поцупив виручку та почав втікати. Водій зупинився на кінцевій зупинці маршрутки, пішов пити каву. В цей час невідомий чоловік відкрив дверці автомаршрутки водійські, витягнув грошові кошти і почав тікати. Це побачив водій даної маршрутки і почав бігти за ним. І побачили ми. І ми вирішили теж побігти за ним і затримати. Далеко дриманути грабіжнику не вдалося. Його затримали двоє перехожих. Як виявилося пізніше, патрульних. Почувши галас, вони кинулися на допомогу. Наздогнали злодія та викликали патруль. Насправді, кажуть хлопці, добре, що були поряд. Адже у той день перебували поза службою. Працівник поліції, він завжди працівник поліції. Не тільки тоді, коли в формі. А перебуваючи поза службою, теж має якісь певні повноваження і обов'язки. На роботі чи поза службою основний їх обов'язок – служити та захищати. А ось допомагати ближньому – обов'язок кожного. Коли громадяни стають свідками подій, коли іншим особам потрібна допомога, то їм варто відразу телефонувати на лінію 102, а також намагатись самостійно зафільмувати факт вчинення правопорушення або лице осіб, які намагаються зникнути з місця події. Будь-яке відео у справі, звісно, допоможе. Втім, якщо є можливість, то найкраще затримати правопорушника на місці, а вже потім дзвонити на 102. Як кажуть, гуртом і батька легше бити. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини, телеканал ТВ8+.